Друзі, сьогодні 6 квітня, неділя, ранок після обстрілу на світанку. Як то кажуть, на світанку такі страшні події. Київ знову обстріляли. Десь дві були такі, знаєте, тривоги повітряні з попередженням небезпеки. Ми ж з Колею лежимо. Навіть в коридор не виходили, лежимо. І раптом в 5 годин, десь 15 хвилин, ми чуємо страшенні вибухи біля нас. А це обстріли Києва балістикою. І ви знаєте, друзі, це були два сусідні райони, Дарницький і Оболонський, і Солом'янський район теж постраждав. Є жертви, одна людина загинула. Ось на такому тлі настрою гуляємо парком сьогодні з вами. Сьогодні знову в парку. А ми з вами гуляємо у парку Перемога сьогодні. І подивіться, якась гадість взяла і заліпила прізвище нашого мера Віталія Кличка. А ми з вами сьогодні в парку моєму улюбленому гуляємо. І я, знаєте, бачу, що там сакури квітнуть. Зараз підійдемо ближче, подивимось. Це сакури. Такі гарні. Люди фоткаються. Ми з вами підемо далі. Незручно якось акцентувати увагу на них. Сакура і я біля червоного місточку. Незважаючи на холод, вони цвітуть. Зараз зайду на місток червоний. Заходжу. Ой, щоб не впасти. Дивіться. І я на містку стою. Як вам показати? Дивіться. Ось. Ось так я стою. Серед сакур. Вони вже квітнуть в цьому парку. Так класно, красиво. Хоч і холодно, плюс 4 в Києві. Дуже багато людей фотографуються. Ось цей місточок червоненький, гарненький. І я на ньому стою.
І от така краса. Як пише мені глядачка з Італії, весна іде, красу несе. Це точно. Весна іде, красу несе, а в тій красі радіє все. Друзі, поговоримо. В четвер, 4 квітня, було відео, де ми з Мар'яною гуляли, зайшли в Домінос Піццу. І я монтувала це відео і виставила його біля 19-ї години. А в 19 з копійками була масована атака Кривого Рогу. І це був справді шок, тому що багато людей загинуло, серед них діти, 9 дітей, поранених, багато загиблих. Друзі, це просто був шок. Я приношу свої співчуття родинам загиблих і всім жителям міста Кривий Ріг. І що маємо через 2 дні? Масована атака на Київ. Це вже балістика. Друзі, ми з Колею не встигли навіть і поворухнутися, як вибухи за вікном. Ми навіть, знаєте, не вибігли в коридор. А Коля ж за телефон і швиденько до балкону. Я йому кажу: Коля, все, більше тобі знімати біля балкону, біля вікон я тобі просто не дозволяю. Тому що, друзі, ви ж зрозумієте, що небезпечно. Коля, вони так близько лунають. Я кажу: так чого ти пресся до вікна, якщо ці вибухи так близько лунають? Глядачі мої і так знають, наші глядачі знають, хто уважно дивиться канал. Всі знають, які атаки йдуть на Київ, на інші міста України. Це ж не секрет. Тому так, друзі, одягла хустку на голову. Мені подобається зараз носити хустки. Подивіться. Ось так це виглядає. І ви знаєте, добре. В шапці наче жарко, а в хустці якраз нормально. Зараз в Києві плюс 4 і на 15-ту годину обіцяють дощ. На завтра обіцяють сніг, приморозки. Це я дивлюсь під ноги, щоб не вступити в какі. Ось так я тепленько одягла, свою альпаку одягла, теплі кросівки, хустку і з вами стою, розмовляю. Вирішила вийти на свіже повітря, тому що хотіла з дому записати. Думаю, буде дощ, запишу відео вдома. Але вирішила піти погуляти і чому б з вами не поспілкуватися на свіжому повітрі. Я дивлюсь, дуже багато дітей і взагалі дуже багато людей скрізь. Це я завжди такі місця вибираю в парку, щоб більш-менш стояти, знаєте, як то кажуть, не привертати увагу людей, що я знімаю. Тому що я кріплю свій девайс на дерево і з вами спілкуюся. Ви знаєте, і грошей не жалко на такі девайси, тому що коли ти блогер, ти маєш мати сучасну техніку. Ось що телефон, може, собі новий куплю, так що життя продовжується, друзі.
От, з приводу дивану, да, він скоро приїде, ще не уточнювала я. Може до Пасхи, а може відразу після Пасхи. Буде диван у нас уже. От, старий винесемо, віддамо комусь. Старий уже себе на витримку, на міцність пройшов тест, досить йому слугувати. Буде новий диван у нас. Друзі, ну, трикімнатна квартира, теж обставити її, це ж ще та задачка, але, ну, в принципі, нормально все у нас. Ми поміняли повністю. Ми коли робили капітальний ремонт 12 років тому, ми в квартирі робили капітальний ремонт, ми поміняли всі меблі, абсолютно всі. От. Так що так, друзі, ну, що ще хочу сказати? З приводу оцього настрою весняного, оцього всього. От дивіться, я гуляла з вами по Андріївському узвозу. Яке цікаве відео. Ну, щось, ви знаєте, ну ви зрозумієте, в мене канал про спокійне життя спокійної киянки. Ну, я ж не буду з піною біля роту розказувати про політику, як це роблять. Я як подивлюсь їхній канал, ви знаєте, у мене аж мурахи по шкірі. Наскільки це все експресивно, і є підписники, є глядачі, і дівчата прямо, ну так експресивно, і одна політика. Друзі, справа в тому, що я не одинока жінка, слава тобі, Господи, в мене сім'я. І я показую спокійне життя. Ну, не заходить воно на Ютубі, я дивлюсь, що треба якась експресія. Та ще я відмінила поїздку в Рим. Влітку у нас буде поїздка, але чоловік знову пручається, не хоче їхати з Києва. Це небезпечно, каже. Ну, коротше, не знаю, як буде. Ну, але у нас все заброньовано, все продумано уже на літо. На літо. Подивимось, може щось зрушиться. Мене оцей Трамп, він мене просто бісить. Не знаю, це відео вони допустять з такими моїми меседжами. Він мене просто бісить. Бісить. А ще більше бісить той карлік, ну про нього я взагалі не буду говорити. Навіть ім'я його вимовляти я не буду. Справа в тому, що теж, ну, невідомо, що тут буде. Те, що війна буде не один рік, друзі, ще, я так думаю, що так. Не один рік. Так що відкласти повністю життя, сидіти, ридати, попелом посипати себе, як пишуть мені мої глядачі. Так що нам попелом себе посипати? Правильно, Аріна, ми з вами. Ну, тобто, є люди, які розуміють. От, ну, це точно, що, друзі, в депресії я не буду. Це однозначно. От, ще мене просили поїхати в Києво-Печерську лавру, подивитися там, познімати. Друзі, так познімаю. Хотіла, щоб гарна погода була, тому що там дуже гарні краєвиди. І хотіла ж вам познімати ті краєвиди при сонці. Ну, лавра красива, коли сонце є, сонячний день. Тому зараз поки що не їду, хоча Великий піст хотіла з'їздити, познімати. Ну, це в мене в планах, щоб ви знали, що це в мене в планах. І хочеться, щоб ви дивилися, я ж стараюся для свого глядача. Ще раз підкреслюю, в мене канал спокійний. Зараз дещо скажу про оце. Я останнім часом люблю тишу і спокій. Це, мабуть, тому, що я живу під постійною загрозою. Люблю тишу і спокій. Поясню вам, навіть в моїх смаках на Ютубі це все відображається. Я раніше дивилася таких експресивних аналітиків політичних. Я відійшла. У них там по 2-3 мільйони підписників. Мені вони не... Я не хочу їх дивитися. Вони, по-перше, часто говорять неправду. Вони, знаєте, оцей, ну, мабуть, не хочуть сіяти паніку у українців, але коли аналізуєш це все, розумієш, що там неправда. Я зараз переключилася на Бориса Тізенгаузена. Він мені дуже подобається. І він так і говорить:
Це канал спокійної аналітики. І ви знаєте, я його дивлюся. Він без всяких оцих експресій дає свою оцінку, і приємно слухати, і ти розумієш, що там розум і там правда. От таких я дивлюся. Так, більше я відійшла від тих аналітиків, яких я дивилася на початку війни. І ми з Колею так зрозуміли, що не всі меседжі тих аналітиків, знаєте, хочеться самому аналізувати і далі думати на цю тему, на тему війни. Ще раз повторюсь, друзі, я не дивлюсь наших київських блогериць, які мусують спеціально цю тему до таких масштабів, що просто це уже неймовірно. І їх декілька у нас в Києві, таких блогериць. Їх декілька. Не дві, не три, їх декілька. Разом з тим я дивлюсь наших київських блогерів, які спокійно аналізують ситуацію. Ось, що я вам хотіла сьогодні в цьому відео розказати, донести. Далі, я розумію, що глядач хоче битовухи. Отак покажу вам, де я стою, тепер перемикну на себе. Друзі, миленькі мої, не той варіант, щоб битовуха заполонила мій канал. Поясню, в чому справа. Я вам, хто підписався, в мене зараз багато підписок, нових глядачів, я поясню вам, мої миленькі, дорогенькі, в чому ж справа. А справа вся в тому, що я людина працююча. Тобто YouTube – це моя друга робота. YouTube – це моя робота. І щоб ви розуміли, це не так просто зняти відео, його змонтувати, виставити так, щоб це був якийсь рівень. Тому що, знаєте, оці всі лайфстайли, я коли їх дивлюся, я розумію, що там люди взагалі не заморочуються. Давайте так, правді в очі. Я люблю на каналі правду говорити, а мене деякі за це дуже не люблять. Дуже не люблять. Правда ж, вона ніколи нікому не подобається. Так от, я хочу вам сказати, друзі, YouTube – це моя друга робота. Хто дивився мій канал раніше, подивіться, це був канал Travel. Які відео і якого рівня вони, як вони зроблені. Я відійшла зараз від цього, тому що розумію, це нікому не потрібно. Навіть коли ми повернулися в Київ із Польщі, а в Польщу ми попали з Дубаю, тому що на початку війни так сталося, що ми були в туристичній поїздці. В мандрах. І ми поїхали, Коля, я і Маріана, ми поїхали в Дубай. І там нас застала війна. З величезними потугами, завдяки нашим дівчатам, які нас буквально спасли, посадили на літак Emirates. І здійснилася Мар'янина мрія летіти на Emirates, так от із Дубая на літаку авіаліній Emirates. Ми прибули до Варшави і там прожили 2 місяці. І потім на Пасху 2022 року ми повернулися в Київ. Ми цього дуже хотіли, тому і повернулися. Це я розказую для новеньких, хто не знає канал Аріни Київської. Отже, і до того моменту на каналі були тільки тревел-влоги. Це був тревел-канал. Потім він перетворився повільненько на влоговий канал. Я про це не жалкую, я так і буду продовжувати в такому форматі відео. Показувати більш-менш своє життя і показувати свої мандри. Так, показувати свої мандри. Тому що вже не так часто, як раніше. Раніше ми літали 3 рази на рік. Не так часто, як раніше, але подорожі будуть. Своє життя ніхто відкладати не буде. Це я вам говорю на тлі тих бомбардувань і тих атак, які йдуть на Київ зараз. І на Україну взагалі. Я зрозуміла, що життя одне. Його треба жити. Жити
своє життя. Тому ось так, друзі, що я хочу сказати. Ми коли тоді повернулися до Києва на Пасху 22-го року, я тоді почала робити в переміжку з київськими влогами матеріал по Дубаю. Дубай тоді ніхто не дивився. Це був початок війни, і той Дубай нікому не потрібний був. Так обідно було. Але ж у мене був матеріал, і я повинна його була, якось трансформувати і викладати. Я зараз думаю так, що правильно ми тоді зробили, що показували Дубай, тому що зато для нашої сім'ї залишилася пам'ять, що ми були в Дубаї. Так, це була мандрівка з присмаком болю, страшенного болю, тому що почалася війна. Але я так думаю, що нитку я загубила, щось хотіла вам сказати. Це вже і не важливо. А важливо те, що дякую всім підписникам, які підписалися за останній тиждень на мій канал. Значить, я вам цікава і будемо далі з вами любуватися, милуватися Києвом, тому що скоро я хочу здійснити подорож. Я для себе вирішила, що буде невеличка подорож Києвом, знаєте, в форматі прогулянки, в форматі київського відеощоденника, навіть при поганій погоді. Тому що так сидіти вдома, борщі варити. Друзі, я на каналі робила все для того, щоб зрозуміти, який формат потрібний на моєму каналі. Я і варила борщі, я і показувала, все, з різних боків своє життя. Я дивлюся, що б я не показала, воно не йде. Кидати YouTube канал я не буду, друзі, не буду, ні за яких умов. Хай для моїх дітей, а я мама 2 дітей, хай для моїх дітей залишиться на екрані Аріна і її чоловік Микола. А потім діти подивляться, які були батьки у них, знаєте. Мар'яна пишається, та й син теж, що мама займається Ютубом. Значить, мама сучасна, прогресивна жінка. На цьому ми будемо завершувати наше спілкування сьогодні. Всім приношу співчуття жителям Кривого Рогу, жителям України, жителям Сум, іншим містам, жителям інших міст України. Давайте будемо єдині в своїх думках, помислах, своїх діях. Друзі, якщо вам видно, дивіться, яке чорне небо там. Точно зараз буде дощ чи сніг. Все, повертаюся додому. Погуляли ми з вами в парку. І додому. Ви бачите? Білі сніжинки. Починається сніг. Все. Бішком додому, бішком. Ви бачите, що сніг іде? Пролітає? Все, па-па.